Новинами з України. Новини на відкритому. І у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 47-ма доба героїчного спротиву українців. Вихідні, як і весь тиждень, для області були тривожними. Сигнали повітряної тривоги та ракетні прильоти. Та сміливість наших захисників не зламати. Вони мужньо захищають нас від ворога на кожному напрямку. Про події вихідних та понеділка – далі. Сьогоднішня ніч на Дніпропетровщині була з тривогами, але без прильотів. Зараз у громадах області все нормально. Кордони під контролем ЗСУ. Водночас вихідні видалися найважчими за всі дні війни. З 9 на 10 квітня ворог вдарив одночасно декілька разів у різних куточках області. У Дніпрі та Павлограді через ракетні обстріли були зруйновані по одному об'єкту інфраструктури. У Солонянській громаді сили ППО збили ворожу ракету, уламки впали на дах фермерської будівлі. Тривожно було і в неділю, 10 квітня. Сирени лунали практично щогодини. Рашисти випустили по Дніпру понад 10 ракет, вщент зруйнувавши міжнародний аеропорт та інфраструктуру навколо. На жаль, постраждали 6 рятувальників. Розбираючи завали після одного з обстрілів, вони потрапили під черговий ракетний удар. Їх ушпиталили. Найважче поранення отримала речниця обласного ДСНС Євгенія Дудка. Вона у важкому стані в реанімації. Через повітряну атаку ворога на Литовище правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», що призвело до тяжких наслідків. Від покарання не втечуть. Естонці за допомогою Google Maps створили онлайн-карту з адресами російських військових, які вбивали цивільне населення та мародерили в Бучі. Програмісти нанесли на мапу адреси, зазначені у паспортах рашистів. Автори зазначили, використали відкриті дані української розвідки про місце видачі паспортів, а не прописки чи фактичного місця проживання. Зокрема, Головне управління розвідки України оприлюднило таку інформацію про 64-ту окрему мотострілецьку бригаду 35-ї армії Росії. Пушкінопад. На вихідних у Дніпрі пам'ятник російському поету розмалювали літерами Z. Поліція заскочила художників по гарячих слідах, з ними провели профілактичну бесіду та відпустили. Затримання зазначили, позначили окупантським символом монумент Пушкіну, бо російська культура в Україні має бути знищена. За інформацією управління з питань охорони культурної спадщини міської ради, Пушкін – пам'ятка місцевого значення. І поки не прийнято змін до законодавства, ніхто не сміє розмальовувати чи зносити пам'ятки. Перший етап миття Пушкіна вже завершили. Я вважаю, що Пушкін, як і інші писателі, є провідником руського міру. Що окупанти, які вивчають ці вірші і цю літературу, вони сьогодні вбивають українців. Нам це не потрібно. Нам потрібна українська література, українська культура. Російська культура мусить бути винищена. Натомість у Тернополі пам'ятник російському письменнику Олександру Пушкіну знесли. Мер міста у соцмережі написав, побачивши всі звірства Росії, у Тернополі немає більше місця російським і радянським пам'ятникам. Депушкінізацію підтримали і в Ужгороді та Мукачевому. Не так радикально, але теж отримав на горіхи Пушкін і в Черкасах. Там його розмалювали синьо-жовтим. Із салону краси у квартиру для переселенців. Дніпровський волонтер допомагає житлом українцям, які тікають із обстріляних окупантами міст. Як людяність перемагає в темні часи – далі в сюжеті. Дніпровський підприємець Сергій Головацький переобладнав приміщення салону краси під притулок для переселенців. Допомагає з перших днів війни. Дах над головою тут знаходить вже третя родина. Це приміщення 50 квадратів, дві кімнати. Це була квартира, яка перебудована була під салон краси. Зараз ми її фактично назад будемо вертати в квартиру. Тобто тут є гаряча вода, туалет, душу, на жаль, поки нема, ми, сподіваюся, зробимо. Є кухня, є газ, тобто тут, в принципі, всі умови є. Єдине, що треба от кроваті зараз дістати і кухонні прилади, і все, в принципі, можна жити. Проживання безкоштовне, плата тільки за комуналку. На такі умови погодилася родина Особових з 3-річною донькою Марічкою та родичами. Івану разом з дружиною не звикати жити практично в польових умовах. Це вже другий приїзд родини. У 2014-му вони покинули Луганськ і оселилися в Сєвєродонецьку. Та повномасштабна війна Росії змусила втікати і звідти.
Мы выезжали очень рано утром, у нас вечером упало несколько бомб, ну и так мы считаем, что скорее всего это авиационные бомбы. Ну, было очень громко, ребенок плакал, поэтому мы приняли экстренное решение, собрали все, что у нас было, все, что мы могли собрать, и вот нажили за эти 8 лет. Естественно, много, конечно, осталось. Ну, в общем, погрузили в машину и поехали в одному направлении, в Дніпр, а дальше неизвестно. Кажуть, найбільше переймаються за доньку, адже у свої 3 роки вона вже знає, що таке війна. Коли були взриви, слышала, ну теж вдалекі, вона, ну, как испугалась, вот, мы говорим, это слонопотам из мультика. И вот после этого она, когда слышит какой-то звук такой громкий, или гром вот был, гроза, ей тоже страшно было, и она говорила, это слонопотам, идут разрушать, как бы вот в таком плане. Но она знает, что война, вот, знает, что могут взрывы быть. За прихисток у Дніпрі вдячні. Кажуть, у вчорашньому салоні краси жити можна. Зараз радіють, що живі та неушкоджені. Та й на майбутнє вже будують плани. Далі ми переключимося теж на допомогу. Ми не просто будемо жити для того, щоб жити і нічого не робити, а ми теж хочемо участвувати. Мирного неба всім нам та Україні бажають Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий». Фермерський тил. Агрохолдинг KSG Agro під час війни допомагає пайовикам, у яких орендує сільгоспугіддя на Криворіжжі. Цієї весни кожен власник земельного наділу отримує додатково по 200 кілограмів кукурудзи. Йдеться, зокрема, про мешканців сіл Мар'їнське, Велика Костромка, Мар'ївка, Михайлівка, Нива Трудова, Українка та міста Апостолового. Людям уже роздали 35 тонн зерна. Це половина від адресної допомоги. Тим пайовикам, які не в змозі приїхати самостійно, кукурудзу доставляють додому безкоштовно і у зручний час. Зазвичай орендну плату власники паїв одержують восени, після збору врожаю, у натуральній формі чи грошовому еквіваленті. Паї ми видаємо в кінці сезону, але в такий тяжкий час ми зараз вирішили видати по весні. Пшеницю будемо видавати. Ми як пайщики держимо і свиней, і курей, і качок. О, уже приходить до кінця, як кажуть, заготовка предыдущої пшениці, то вони нам такий тяжкий стан, щоб ми догодували до слідуючого урожаю і курей, і свиней, і ми їм дуже вдячні. Крім того, на Криворіжжі агрохолдинг KSG Agro веде посівну на сільгоспугіддях, які у воєнний час покинули фермери. Такої згоди дійшли з Криворізькою районною військовою адміністрацією. У компанії пояснюють, після того, як деякі аграрії поїхали подалі від війни, орендована ними земля зосталась без перспектив, а пайовики не мають необхідних ресурсів для посівної. Тож обробка бездоглядних земель у скрутний час для країни – ефективне рішення, переконані у KSG Agro. Для агрохолдингу це додаткові можливості, для держави – продовольча безпека, а для власників паїв – зайвий дохід. З людьми розрахуються або частиною врожаю, або грішми. Весна переможе. Парки та сквери Дніпра чепурять після зими. Висаджують клумби, прибирають торішнє листя та дрібне сміття. Так у сквері Клюєва скоро заквітнуть кущі чубушника. Торік таких висадили майже 500. А ще прижилися 16 саджанців, черемхи. Вони також скоро розпустяться. Крім того, на клумбах оновили візерунок з ірисів, півоні та заячої капусти. Також у зоні відпочинку додали чорнобривців. Вони не потребують спеціального догляду та квітують з травня і до перших морозів. В подальшому ми плануємо реконструкцію цієї локації для того, щоб у мешканців ще одного спального району Дніпра з'явилася чудова локація для відпочинку та дозвілля. Наш національний курс – сміливість. До флешмобу хештег Brave Ukraine, що запустив президент України, долучаються українці з різних куточків світу. Люди викладають фото та відео, де демонструють хоробрість нашого народу. У соцмережах під хештегом «Смілива Україна» сотні дописів. Тут і херсонці, які виходять на мітинги і закликають ворога йти геть, і волонтери, що дістають навіть з-під землі те, чого потребують наші захисники. Підтримали флешмоб також українці, які виходять на протести за кордоном. І наша броня – військові. Вони переконують, сміливість не купити, не забрати. Вона від батька і матері. Долучайтесь до флешмобу Brave Ukraine і показуйте, які українці сміливі. Сміливість може боляче вкусити, якщо в неї 3 зуби.
Байрактар із Закарпаття. Ім'я на честь відомого турецького безпілотника отримало новонароджене козеня в Ужгородському етнографічному комплексі. Байрактар уже 6 днів. Він народився в одній із кіз, яка проживає на території музею «Просто небо». Зазначимо, закарпатський байрактар не перший. Таке саме ім'я має лемурчик з київського зоопарку, телятко на Рівненщині і малюк тибетського яка, який народився у біосферному заповіднику Асканія-Нова на Херсонщині. Зазначимо, з турецької байрактар перекладається як прапороносець. Найкраща легкоатлетка Європи в березні. Таке звання здобула наша землячка Ярослава Магучих. Суперницями спортсменки за звання найкращої були чемпіонки світу в приміщенні Муджинга Камбуджі зі Швейцарії, спринтерський біг, Івана Вулета із Сербії, стрибки в довжину, та Ауріол Донгмо з Португалії, штовхання ядра. Нагадаємо, у лютому Ярослава вперше стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні. На турнірі, що пройшов у Белграді, дівчина показала результат 2 метри 2 сантиметри. З черговим здобутком вітаємо Ярославу та її тренерку Тетяну Степанову. Українці непереможні. А в мене це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Весна обов'язково переможе. Молимося за мирне небо над головою українців та боронимо наші кордони. Слава Україні!